Мене звати Майя, мені 22 роки. Чесно, дуже сподобалося. Я тут проходила курс графічного дизайну минулого року і далі вирішила рухатись UX-дизайн. Загалом академія дуже класна, дуже круті викладачі, доступна інформація. Ну, насправді високий рівень в порівнянні навіть з якимось там нашими університетами державними, тому я дуже задоволена. Дізналась я звідки так. У мене колишня однокласниця тут вчиться в університеті, і я знала, що вона тут вчиться. Ось, і коли я займалась пошуком курсів, моя мама знайшла цей курс. Перше я трошки налякалася, коли почула 2,5 роки на графічному дизайні, але згодом я на це погодилася і зовсім не лякую. Ну, тому що, по-перше, ну якби це не було, це також є університет, це тобто серйозна структура. Ось це так, ну, для мене є важливим, щоб це там не були якісь онлайн-курси, не знати де. От, ну, якось так. А я робила ребрендинг сайту Рафаелю, це готельно-ресторанний комплекс у Львові. Насправді мені сподобалося, єдиному випадку трошки студенти мене підвели, але мені подобається працювати в команді, і я би ще це робила. Задоволена 100% всім своїм знайомим розповідаю. По моїм рекомендаціям, дівчинка пішла сюди вчитись моя знайома. Ось тому так.